В ніч на 19 січня пройшла спокійно, і ранок приніс за собою виявлення нового російського літака дальнього радіолокаційного виявлення А-50 в акваторії Азовського моря. Про це повідомив речник повітряних сил полковник Юрій Ігнат під час ефіру національного телеканалу. Не часто так буває, що більш-менш спокійна ніч в повітряному просторі немає атак засобами повітряного нападу, такими як безпілотники, перш за все, які ми фактично щоночі звикли бачити протягом осені та зими. Ця ніч одна з небагатьох, яка була без повідомлень. Після трьох сильних атак ворога наступає певний спокій, але це не варто розслаблятися. Щойно карта, програма Віраж Планшет, була порожня. Але тепер ми маємо 5-6 повітряних цілей, включаючи наглого А 50 в акваторії Азовського моря, який, як відомо, тестує свою долю, адже попередника було збито. Ми говорили раніше про те, що буде після знищення А 50 прилетить інший. Це не дивно, оскільки в Росії існують інші такі літаки.